Дітей з інвалідністю чомусь згадують тільки перед 3 грудня, коли відзначають Міжнародний день інвалідів. Та останнім часом ситуація змінюється. Батьки об'єднуються, щоб говорити про своїх дітей та допомагати їм соціалізуватись. Наша организация «Сердца неспокойные». Наша организация около 3 лет. И я хочу, чтобы наши мамы не сидели дома, общались, между собой собирались. И даже если в других городах, например, в Днепропетровске, мы готовы рады их видеть. Если это в другом городе, пускай в другом городе между собой собираются. Они же между собой знают друг друга. Є питання, які турбують батьків. Це і навчальний процес, і транспорт. Зокрема, соціального автобуса, який надає міська рада один раз на тиждень, замало, щоб задовольнити потреби дітей з інвалідністю. Проте мами не опускають руки. І не чекати, поки к тобі прийдуть. Треба буде, щоб самим йти, говорити, що ми є такі, стучатися во всі двері. І люди відкриють просто з-за того, що ви їм надоїдати будете. Чимало в розвитку дітей з інвалідністю залежить від їхніх батьків. Про це не з чуток знають мами, які об'єдналися в благодійну організацію «Серця неспокійні». Вони не сидять на місці. Постійно вивозять дітей на екскурсії, майстер-класи, пікніки. Це допомагає як дітям, так і самим батькам. Та й люди навколо вчаться сприймати дітей з інвалідністю. Я так хотела всем доказать, что такие же дети, они имеют право на социализацию и такую же обычную жизнь, как другие. Дети, которые более легкие, они ходят в школу, у них там идет инклюзия, все остальное, а такие сидят по домам. Зазвичай з особливими потребами дитина та її батьки залишаються наодинці. Але є приклади, які руйнують стереотипи. У цих людей є жага до життя та бажання змінювати цей світ на краще. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».